Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Хмельницька міська рада виділила кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації на реконструкцію колеса огляду, що в парку імені Чекмана. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, одна із проектних організацій міста готова взятись за розробку об'єкта. Проектно-кошторисна документація понад 200 тисяч гривень. Нове колесо огляду в районі 10 мільйонів гривень. Ну, я думаю, що хотілося б попасти десь в третину, та, щоб ми за третю частину цих коштів могли відновити старе колесо. Якщо ми закладемо кошти в грудні цього року, якщо вдасться, дуже б хотілося б і тендер провести в кінці цього року, щоб зразу з настанням нормальних сприятливих погодних умов можна було приступати до роботи. На реконструкцію колеса огляду потрібно близько року, каже Василь Новачок. Додає, якщо виділять необхідні кошти, то завершення робіт та введення об'єкту в експлуатацію планується до кінця 2020 року. Ми плануємо повністю замінити кабінки. Дуже багато покрали саме механізмів тягових, так, немає троса, в поганому стані редуктори, взагалі немає щитової, його повністю треба пофарбувати, ну і плануємо також зробити підсвітку ілюмінацію. Сьогодні з 10 до 17 години не буде електропостачання на деяких вулицях обласного центру у зв'язку із проведенням планових робіт з технічного обслуговування. Про це повідомив начальник контакт-центру «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, електропостачання не буде на вулицях Гуцалюка, Чайкіної, Космодем'янської, Житецької, Громової, Кам'янецької та провулку Кам'янецький. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому виявили 4 водіїв, котрі керували авто у стані алкогольного сп'яніння, та зафіксували 1 дорожню транспортну пригоду без травмованих. На службу 102 надійшло 44 виклики. За словами Романа Мартинюка, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 29 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 8 дітей. З них 5 хлопчиків та 3 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 3 кілограми 700 грам, найменша – 2 кілограми 950 грам. До 12 травня у галереї «Квартира» Хмельницького обласного художнього музею діятиме виставка «Made in Ukraine. Мистецтво Батика», повідомляє науковий співробітник музею Людмила Сковерко. В експозиції – роботи 10 художників України, в тому числі й місцевих. Роботи виконані в техніці «Холодний» та «Гарячий батик». За словами Людмили Сковерко, різниця полягає в способі фарбування тканини. Для гарячого батику художник використовує віск із додаванням парафіну. І залежно від того, скільки кольорів має бути у наступній готовій роботі, стільки разів майстер має фарбувати цю тканину. Сам процес досить трудомісткий. Наприклад, якщо тканина білого кольору, а далі на ній мають бути жовтий, червоний, зелений та інші відтінки. Спочатку художник цією сумішю розтопленого воску і парафіну зафарбовує ті частини тканини, які мають залишитися білими, тобто мати колір тканини. Потім весь шматок занурюється у розчин фарби. Після фарбування ми отримали покриті воском білі частинки, і весь інший формат полотна зафарбувався у жовтий колір. Майстер-клас із виготовлення ляльки-оберега відбудеться сьогодні в Музеї історії міста Хмельницького. Про це повідомила директор закладу Галина Барабаш. За її словами, захід приурочений до Дня матері. На майстер-класі навчатимуть, як виготовити ляльку-куп'яничку та розкажуть історію святкування Дня матері в Україні. Початок заходу о 10-й. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже менше, ніж за півгодини. Побачимось!